Знову гучно, але й з результатами. У Херсоні відбулося чергове засідання депутатів міської ради нового скликання. Незважаючи на різноманітні політичні погляди та інциденти, депутати спромоглися вирішити низку ключових кадрових питань. Деталі у нашому відеосюжеті. Розпочали і це пленарне засідання, як зазвичай, із депутатських звернень. Так, депутат Херсонської міської ради Віталій Богданов підкреслив у своєму зверненні до міського голови Володимира Миколаєнка про порушення регламенту сесії, адже представникам ЗМІ намагалися перешкоджати професійній роботі, посилаючись на ніби документ, який забороняє їм працювати та пересуватися залою. Це не просто ошибка груба, вони посилались при цьому на якусь норму якогось регламенту. Регламент, який приймався, ви пам'ятаєте, в ППХ, фракції демократичні практично всі його не підтримали. Я посмотрел по голосованию, вы лично за него голосовали, готовил ваш заступник. Вы, пожалуйста, пообещайте здесь в зале всем журналистам, что вы как мэр больше не будете давать таких команд своим подчиненным, не препятствовать работе журналистов. Після гучних обговорень перейшли до порядку денного. Відтак депутати Херсонської міської ради переголосували за утворення постійних комісій міської ради та обрали голів комісій. Проголосували за склад виконавчого комітету міської ради. Серед найголовніших питань порядку денного – обрання секретаря міської ради. Серед кандидатів, як і на минулій сесії, кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олена Урсуленко. За неї проголосувало 36 народних обранців.